Друзі, вітаю! Слава Україні! Сьогодні у нас буде в гостях, якщо можна так сказати, скоріш ми завітаємо до людини мужньої, справжньої, патріота, який пішов добровільно захищати свою батьківщину і який, повернувшися з фронту, впевнився в тому, що на жаль, в українського суспільства не один ворог, а їх два, і другий ворог не менш небезпечніший, ніж зовні. Це є внутрішній ворог. Хочу вам запропонувати познайомитися з Микитою Кащинським. Якщо я не помиляюсь, позивний Катана. Людина, з якою я перший раз познайомився під час, коли ми вирушали в подорож, щоб зупиняти перший ахметовський ешелон біля Вуглегірська в зоні АТО. Завжди скромний, завжди, я пам'ятаю, ніколи не висовувався, завжди якась така лагідна посмішка і дуже... Поруч з такими людьми просто відчуваю, що це надійне плече товариша. Розумієте, я от, такий тип людини, от як я його запам'ятав з своїх, скажімо так, спогадів, яким вже півтора року, чи трошки може більше. От, і отака ця людина, я ніколи не знав, що він дитячий письменник. Я вже про це дізнався пізніше. І... На жаль, у нас ще трошки мало... А, Мачеті, я вибачаюсь, Мачеті, чомусь я з Катаною перепутав. Катана – це той інший хлопець, да. От, і... хочу вам запропонувати сьогодні з цією людиною познайомитися. Хочу вам запропонувати почути цю людину. І... просто спробувати... поставити себе на його місце. Під час цієї передачі я хочу, щоб ви постійно думали про те, що б ви робили на місці цієї людини, да? І що б ви відчували на місці цієї людини. До того, як ми почнемо, я хочу сказати дівчатам, всім України, що ви наші берегині, і ми вас дуже любимо, і ми завжди будемо вас захищати, як справжні ваші чоловіки. Але з 8 березня, з цією комуняцьким святом, я вас поздравляти не буду. І мене питали, чи в Америці хтось про це свято там щось робить з цього приводу. Про це свято в Америці ніколи не чули, нічого про нього не знають. І це просто ще один день звичайний. От. І лише на Брайтон-Біч, там, де Радянський Союз залишився, отам, да, там вони бігають, щось там поздоровляють. Є День Матері, є День Жінки, все це є. Тому я хочу вас запевнити, що квіти один раз на рік, да, і що посуду пішов помив, це не визначення жінки, я вважаю, і не пошана для жінки, яку вона заслуговує. Це повинно відбуватися щодня. Ну, може, з квітами я трошки, щодня квіти, я думаю, що це може занадто. Але цініти, любити, кохати, і що б ми без вас робили. Ну, і плюс ви ще нами постійно маніпулюєте, деякі чоловіки, коли їм, ну, десь в віці 45-річному тільки до деяких доходить, що вони об'єкти маніпуляції. А більшість вони взагалі так до кінця. І це не розуміють. Ну, це я вас за це не виню, бо це ви починаєте робити сугубо інстинктивно в 5-річному віці. Дуже смішно дивитися, як маленькі дівчата вже маніпулюють цими хлопчиками, які там з носу бульку дістають і йдуть виконують те, що дівчинка його маніпулює зробити. Ну, добре, це була така у нас, якби, маленька весела хвилинка, але ситуація зараз така, що, на жаль, зараз не до веселощів. Тобто, давайте знову поринемо в більш серйозні питання
І я хочу, студія в мене, ви бачите, яка. От, і я хочу вам продемонструвати відео, в якому є сьогоднішній гість програми. І будь ласка, подивіться зі мною. Так, тут у нас є спецефекти. Боже, так йому побігли! Помогите! Ми що зробили з мужчиною, з Нікітою? Що ви зробили, а? Іди на... Ти сам пішов на... Ні, заставай! Ти йди, от! Вы сейчас все споплюжите и все, выкинете все. Я бывший боец Збройних сил, позывный шаман. Мне 60 років. Ці пацани молоді, блин, вони тут думають, що вони королі. Пацани, я ніякого не буду. Ну і ви подивилися приблизно, як це відбувається. Так, я вибачаюсь, прийшов москалик, починає його чогось тут дуже ковбасить. Одну секундочку дайте, заблокую, щоб, ну, щоб людині було легше, бо його дуже-дуже ковбасить, що я не напередку. Коли я з'явлюсь напередку, то тобі, матрос-желізняк, там буде тісно трошки. Так от, сьогодні у нас в гостях наш герой, який ви побачили на самому початку, як його ламали і як його... Підняли, вони неправильно його підняли, вони його підняли за виламані руки. Цього, ну, це знущання, це, цього не можна робити ні за якими правилами. Тобто розумні люди розуміють, що це те, що вони роблять перед об'єктивами телефонів і камер. То можна собі уявити, що ці люди роблять, коли ніхто не бачить. Давайте зараз... спробуємо нашого гостя ефіру додати. Так. Вибачаюсь, все треба нам закрити. Так, будемо сподіватися. Щоб він додався у нас. Так, ну, людина перший раз, тому, будь ласка, будьте терплячими і прошу нікого там сильно не писати, що хтось не підготувався до ефіру, бо тут у нас не п'ятий канал, якщо хтось не розуміє. Олігархічних бананів тут у нас нема. Мільйони доларів ми не витрачали на апаратуру. Так, ну... Давай, друже, Микита, ти повинен приєднатися до глядачів. Поки що я її не бачу, зараз секундочку. Так. Так, надіслав я йому запрошення.
І починаються ці телефони. Так, зависло було, бо тут вже повключалося, я не знаю скільки чого. Я вибачаюсь, в мене пальці не такі достатні. Так, окей, є. Додаю. Микиту і будемо зараз чекати, щоб він натисне правильну кнопочку і з'явиться в етері. Так, розібрався, да? Привіт, ти щось кажеш, щоб ми почули, що все працює? Ну, давайте спробую. Всім доброго вечора. Окей, ну, ну що я можу сказати? Спочатку я хочу подякувати тобі за твою самопожертву на фронті і за те, що ти, коли повернувся з фронту, ти не пішов ні на яку, скажімо так, компроміс совісті своєї і чиняєш громадський спротив, як ти можеш це робити, тобто мирним протестом, я правильно розумію? Ти приймав участь в сугубо мирних акціях, правильно? Да, звичайно. Добре. Ну, розкажи трошки про себе тоді, щоб глядачі, ми чули, що ти дитячий письменник. Розкажи, будь ласка, трошки до війни, трошки про війну, якщо тобі не важко. Друзі, ну, по-перше, я проти того, щоб мене називали героєм, бо ніякий я не герой. Отримати по голові і по ребрах від злочинців в погонах ніякого героїзму в цьому немає. І мені навіть, я дивився то відео, мені навіть трохи соромно за себе, бо оцей крик «Допоможіть!» Я просто хочу пояснити, що відбувалось. Мене чути? Нормально? Я да, нормально. В ефірі. Коли почався штурм, я робив стрім. І цей стрім можна побачити в мене на сторінці. Бо я вважав, що інформаційна зброя – це, ну, перш за все, люди мають бачити і розуміти, що відбувається. І я телефон не випускав з рук, ну, до крайньої секунди, коли в мене вже вибили його з рук. І фактично, ну, іншої зброї в мене в руках не було. Чому? Бо ми вирішили принципово, що ми не чинимо збройного опіру працівникам поліції. Тобто, як би нас не вбивали, ми намагаємось, ну, врятувати своє життя, зрозуміло, але збройного опіру не має бути, бо ми не маємо на нього права. Це центр Києва, і ми громадяни України, вони громадяни України. Звичайно, ми не думали, що буде такий звериний напад. Так ось, коли в мене вибили телефон з рук, там троє цих в броніках, я не знаю, хто це був, ну, вочевидь, полк спецпризначення, ну, Беркута, вочевидь, колишні. Вони мене збили з ніг доволі швидко, втрьох сіли на мене, і один коліном мене притулив обличчям до снігу, і я дуже швидко почав задихатися, ну, бо і спочатку і газ був, де і вік в мене вже такий, що я, ну, який я боєць. Ну, я можу протриматися там деякий час, але не дуже довго. На жаль, якщо їх троє, якщо вони озброєні дубинками. Так ось, я обличчям попав до снігу, і я почав задихатися, і я просто втратив свідомість. Тобто я в той момент взагалі не дуже розраховував на те, що це чимось закінчиться для мене, ну, позитивним. Я, ну, прямо кажучи, я так потроху прощався з життям. Ну і... А потім, коли я прийшов до тями, вже біля готелю «Київ», якраз коли камера, я так розумію, саме той момент і зафіксувала, я просто зрозумів, що я ще живий, і мені було потрібно привлекти увагу, привернути увагу максимально. І, ну, навіть не тільки до себе, взагалі до того, що відбувається. Тому я кричав, я почув, да, я кричав там «Допоможіть, не можу дихати». Ну так воно і було насправді.
Ніякого героїзму в тому немає, звичайно, але є такий суровий фактаж, як це воно було. Про себе два слова. Значить, дійсно, я за першою освітою фельдшер. Це було колись як хобі моє в дитинстві після школи. Потім я отримав юридичну освіту, працював на різних посадах, був, чесно кажучи, тим, що називається правозахисник. Навіть писав дисертацію в Києві. І в якийсь момент, коли в мене народилась дитина у самого, мені на думку спало написати книжку для дітей. Я її писав рік, потім ще 7 років видавав. Це взагалі був дуже цікавий досвід. Книжка називалась і називається... Спочатку вона була російською мовою, бо я на той момент був цілковито російськомовний. Це зараз мені більш подобається українська мова. До слова, я хочу спитати, друже, чи нормально, що я говорю українською? Я можу перейти на російську, якщо це доречно. Я думаю, що доречно зараз говорити саме українською. І я хочу знову глядачів звернути увагу на те, що з вами спілкуються зараз в цьому стрімі два російськомовних українці, які прийняли рішення перейти на українську мову. Тому що, я не знаю, я, наприклад, знайшов свою самоідентифікацію. Я зрозумів, де моє серце, до чого воно належить. Я думаю, що з тобою сталося, мабуть, такий же самий процес ти пройшов в своїх думках. Так. Тому добре. Це було шалено цікаво, да. Так ось я продовжу, друже, з того дозволу. І вийшла книжка, називалась вона «Приключення Пухнастика і В'юнка» російською мовою. І так стало, що вона в 2010 році була запрошена до Франції на міжнародну конференцію з дитячої літератури, яка в перекладі називалась, такий умовний переклад, «Світ через призму дитячої літератури». І від України була запрошена саме моя книжка. Чому? Бо мої герої народились в Києві, шукали море, і вони були, вони були такими щирими українцями, хоча і книжка була російською. Я бачу, що приєднаються до нашого ефіру люди, які мене знають, які знають цю книжку. Одним словом, це була перша книжка, перший досвід. Звичайно, я це робив для серця, для того, щоб реалізувати себе таким чином. Ні, взагалі-то мета була навіть інша. Я, коли моєму сину виконався один рік, почав шукати літературу, яка б розказувала про героїв, які живуть в Україні. Тобто, скажімо, Чебурашка, да, Едуарда Успенського, він живе в Москві, там так і написано. А я шукав героїв, який би жив в Україні. І я не знайшов, слухай, це серйозно. Тобто, ані на Петровці, ані в магазинах. Тоді ще інтернету не було. Тобто, ти спочатку зробив домашню роботу, тобто, research. Да, пошукав, чи є якийсь герой, такий власний, у українських діточок, і ти нічого не знайшов, і що ти вирішив? І я дивлюсь, що нема, бо мене навіть не розуміють. Мене пропонують, ось книжка про Васика Телесика, чи герої Настайко. Я кажу, да, це супер. На жаль, вибило дуже поганий зв'язок. Хто не знає, пан Микита зараз знаходиться ще в шпиталі. Він ще на лікарняному ліжку. І погодився з нами вийти в етер. І зараз ми будемо намагатися знову з ним якось зв'язатися. Так. Така якийсь незрозумілий зв'язок взагалі. В центрі України, да? Може тому, що засоби зв'язку належать до олігархів, і я так навіть не вивчав це питання, але в мене підозрює, що там, як завжди, монополія, нема конкуренції, а коли нема конкуренції, то що треба очікувати? Так, не бачу я поки що нашого. Будь ласка, якщо ти дивишся, якщо ти бачиш етер, будь ласка, напиши якийсь плюсик постав, чи що, щоб ти вискочив тут в коментах.
Так. 7G, да, хтось пише. Пане Микита, де ви поділися? Шукаю вас. На жаль, прервався зв'язок. Так, з'явився пан Микита. Додаємо. Тобто, зараз я про інструктуру. Так, добре, да. Трошки слабенький зв'язок. Ти чуєш мене, да? Ну, звичайно. Дивись, якщо тебе буде вибивати, ти бачиш, що тебе вибило, почекай там секунди 3-4 і просто напиши якийсь коротенький комент, то ти одразу в мене вискочиш, знаєш, з цією камеркою, і я можу тоді натиснути на тебе, і тебе буде додавати. Добре, то ти вирішив знайти сучасного героя для українських дітей і написати про його пригоди, правильно я розумію? Так, да, цілком так. Добре. Ну, а що потім сталося? Це було в мирні часи, так? От почався Майдан. Що далі було? Я тобі навіть хочу сказати, що перед самим Майданом влітку, в осені 13-го року, ми по цій книжці навіть почали знімати мультик разом з нашим метром мультиплікації. Зараз в мене вибило. Ну, одним словом, планувався мультик, і просто події, вони перекрили ці плани. Потім був Майдан. Я пам'ятаю саму першу спробу розгону з 10 на 11, чи з 11 на 12 грудня, не пам'ятаю. Я був тоді на Майдані, і це, я тобі хочу сказати, було для мене взагалі, ну, таким найсерйознішим на той момент враженням від життя, коли ось це було вночі, поліціянти, колокола Софії там б'ють. І я зрозумів на той момент, що я взагалі далеко не все знаю про життя, що життя розкривається з якоїсь нової сторони. Потім ми... Почалась війна. Да, вона якось так ісподволь почалась. Спочатку, хто там взагалі знав, що війна почалася ще навесні, навіть влітку не було зрозуміло. В мене десь до жовтня, напевно, була поломана рука. Я ходив з поломаною рукою. Потім хлопці, з якими я був на Майдані, запросили мене до такої організації, яка називається «Білі берети», яка займалась тактичною медициною. Тоді ще ніхто не знав, що така тактична медицина. І це було, ну, шалено цікаво. І зрозуміло було, що це ну, вкрай важливо і вкрай потрібно для війни. Знов таки, я в жодному разі не хочу себе малювати якогось героя. Я просто так само, як і, ну, напевно, десятки тисяч інших людей в Україні, шукав місце, де я можу бути найбільш корисним для інших. Для тих, хто воює. Для своєї країни. В жовтні я пройшов перший вишкіл в Тернополі білих беретів. Це організація громадська, яка займалась втіленням тактичної медицини. Це мій друг Андрій Салагорнік з Тернополя. Це справжні реальні герої, які цим займались. А я приїхав з Полтави і потім повернувся до Полтави. І буквально за декілька днів, ну, я відкрив для себе зовсім інший вимір медицини, бо нашої військової медицини на той момент по факту просто не було. Не було і все. Микита, почекай секундочку, почекай, вибач, я тебе перебуваю. Да, друже. Зараз нас вже там набралося 500 глядачів зараз, і дуже багато тисяч людей побачить цей ефір. Я хочу увагу глядачів загострити зараз на тому. От ви почули людину, да? У вас вже є якесь враження, хто цю людину персонально не знав, приблизно у вас є враження, що це за людина, да? Якийсь психологічний портрет. Оцих людей, такі люди, як Тарасик Чорновол, Обозріватель, канали всі ці провладні, Зозуля,
та інші називають бомжами. Оце у нас український бомж такий. Ви розумієте? Дитячий письменник, медик, людина з великим серцем, людина, яка... Що робив Тарасик Чорновол? Він пішов вчитися тактичній медицині, щоб іти під кулями і снарядами рятувати своїх побратимів. Що зробив цей єврей-комуніст, власник обозрівателя, мені цікаво. Ну, ми про це трошки пізніше поговоримо. Розумієте? Ось в чому задзеркалі. Ось в чому задзеркалі. Що такі люди, таких людей вас налаштовують на те, що забудьте, це сміття якесь, це сміття суспільства, вони називають таких людей, розумієте? І тому те, що ми чинимо, воно незаконно, воно злочинно, але воно виправдано. Ось який меседж вони вам доносять. Розумієте? Ну, в мене, наприклад, це не те, що нам вміщається. В мене відчуття одне. В мене нема жалю, в мене нема розпачу, в мене лють, в мене логічно основана лють в моєму серці на адресу таких людей, які беруть і все ставлять до гори цапки, які хочуть вас, щоб ви далі жили в суспільстві, де все перевернуто, де порядні люди називаються негідниками, а негідники живуть життям, яке заслуговують порядні люди. Я вибачаюсь, бо трошки я не витримав, знаєш, цей момент, ти розказуєш спокійно про своє життя, і я от починаю зараз згадувати все, що вони казали, і ти лише один з тих сотень або десятків, які були в цьому наметовому містечку. Ну добре, вибач, продовжу, будь ласка. Друже, ти цілком правий. Ти просто правий в усьому, бо ще раз кажу, те, що ми зараз з тобою говоримо, і стрім саме зі мною, це не тому, що я найкращий. Зовсім не тому. Я в жодному разі не вважаю себе героєм. І більш того, я думаю, що я міг би набагато більше зробити. Але, ну, що встиг, то встиг. Якщо про мене говорити, то все, ну, доволі коротко. Я можу це провести пунктиром, бо жодних подвигів я не скоїв. І нічого такого грандіозного не створив. Але я намагався, ще раз кажу, бути там, де я потрібний. Я почав свій шлях на війні з батальйону «Айдар», чим пишаюсь. Я пробув там досить недовго, десь біля місяцю, бо в мене виявились там доволі серйозні особисті проблеми з родиною. Я просто загубив дочку, бо її мама кудись поїхала за кордон. Доньку залишили іншим людям. Це просто, ну, навіть і не треба. Я ніколи нікому це не розказував, але ці штуки, вони траплялись з багатьма. Бо коли я поїхав на війну, це одразу означало дуже серйозний конфлікт в моїй родині. Фактично, я свою родину зруйнував на той момент. Але я розумів, що це потрібно. І після того, як я, ну, там, доньку розшукав, там є навіть моя заява про... Ну, можеш уявити мій стан, бо доньки моїй було там тоді 5 років. Це все було дуже складно. І все було дуже на такому нерві. Після того я ще встиг у нас в Полтаві потренувати мобілізованих, бо це було дуже потрібно. Бо наші хлопці, які йшли на війну, просто не, ну, нічого не знали про те, як себе рятувати. От елементарні речі про зупинку артеріальної кровотечі, там, про відновлене дихання, те, в принципі, про що зараз говорять всі, і це правильно, і це потрібно робити, тоді не знав ніхто. Я, ну, бачив таке відсутність, просто повну відсутність знань, що в командирському складі, що в солдатському, а я вже володів якимись знаннями. І мені доручили, була ціла телеграма з Генерального штабу, щоб саме я очолив ці навчання. Звичайно, я був не один, там була шалена, цікава команда з волонтерів, з наших студентів Полтавської медакадемії, які як волонтери долучились. Ми працювали 6 днів на тиждень, бо неділя був вихідний, з 6 ранку до 6 вечора, іноді до 12 ночі. І це було потрібно, я відчував, що я в даний момент часу на місці. До травня я цим займався. І ось ще з травня до вересня минулого року, до 17-го року,
Я мав багато таких відряджень, ну, те, що називається в АТО, тобто на війну. Я був там і зі зброєю, в різних підрозділах, як медик. Не хочу про це розказувати, бо я спілкувався з хлопцями і, ну, фактично я ж не мав права цього робити, розумієш? Тобто я мав прийти до військкомату, я мав сказати, що я хочу йти воювати, і мене мали направити. Але ті, хто живе в Полтаві, мої земляки знають, хто такий воєнком Павлов на той момент був у нас. Це людина, ну це реальний зрадник, це людина, яка працювала проти України. Дуже багато людей, які йшли до військкомату, він просто їх відправляв додому, казав, да ви не потрібні, навіщо, де яка війна, про що ви говорите. Тобто я вас, брат, він саботував фактично... Саботував, так, да, це був справжній саботаж. Він саботував процес мобілізації. Його там виявляли. Одним словом, я обрав такий шлях. Я працював як волонтер, мені доводилось, ну, бути в різних ситуаціях, але це була така робота, знов таки, там, де я відчував, що я потрібний. Скажем, з весни минулого року, ось до вересня, я був декілька разів в відрядженнях, попрацював з такою шаленою командою, яку я дуже поважаю, як АСАП. Це, ну, це абревіатура, розшифровується АС... As soon as possible. Так, да. Це команда, це Хатабич. Ми були спочатку на Світлодарській дузі, потім під Широкіно проїхали. І я працював з медиками, так само волонтерами. Я, ну, в нас там всі були медики, але в мене краще виходило сидіти за кермом. То я був водієм. Колись навіть мені сказали, що я найкращий водій в команді. Це було круто, я цим пишаюсь. І, розумієш, цього потребує навіть організм вже. Бо коли потрапляєш туди, коли потрапляєш на війну, ти бачиш зовсім інших людей. Об'єктивно, це навіть якась залежність така, знаєш, навіть наркотична. Бо люди зовсім інші, і зовсім інше спілкування, і ти відчуваєш, ну, зовсім інший вимір життя. Це не можна взагалі ні з чим. Але я хочу сказати ще про одну річ. Якщо ти вже надав мені слово, то я буду цим зловживати. Я мав ще такий досвід, унікальний, яким я пишаюсь, яким я дуже... Я сам собі заздрю, що в мене це було. Справа в тому, що в грудні 15-го року в мене вийшла книжка, яка називалась «Уроки мужності». Це була така маленька книжечка для дітей і підлітків. Там були історії, такий, ну, на патріотичну тематику, історичні приклади. І я напросився з цією книжкою на Схід. Тобто мене особисто, більш за все, на війні, яка зараз іде, вразило те, що на той війні живуть діти. Серйозно, я бачив різне, і все ж таки діти на війні – це найбільш такий, ну, це, ну, те, що... Ти розумієш, це злочин, це злочин. Це злочин, да, це злочин. Державних установ. Цілком правильно. Тому що коли одна там, я недавно робив таке трошки емоційне відео, я знайшов, ну, справжнього, як я назвав, Бірюкова в спідниці. Дана Яровая, ні, чи, ну, щоб я не переплутав з другою відомою особою з правого сектора, я вибачаюся, якщо я переплутав, вона там щось, що дитина не йде в школу за того, що треба вимкнути, що, ну, газу не вистачає, ми ж від Росії незалежні, але от Росія щось там прикрила, і вже діти в школу не йдуть. От. І вона сказала своєму сину, коли той спитав, чому я не можу піти в школу, вона сказала, слухай, ти порівняй своє життя взагалі з дітьми там в Луганській, Донецькій області, там люди під обстрілами артилерійськими, діти йдуть в школу. І я, мене шокувало те, що вона до цього відноситься, як це, як начебто, ну, їм важко, дітям, да, але це нормальне явище. Ні, це не нормальне явище. Цих дітей треба не слухати ніяких дурних батьків, які вчепилися в города, там, свою картоплю, яку вони там посадили півроку тому чи коли. А цих дітей треба негайно евакуювати за мінімум, да, я не знаю, 120 кілометрів. Абсолютно правильно. Від будь-якої небезпеки. І негайно, це повинна бути державна програма. Це відношення до генофонду. Це відношення до дітей, до наших майбутніх. А робити ці сльозливі обличчя на самітах міжнародних, да, і показувати там куски цього автобуса, який градом розстріляли,
Цього недостатньо. Цього недостатньо. Це радянська показуха. Треба дія. Треба дію робити. Треба дітей з вітіля забирати. І те, що ти був чому свідком, це ну просто таке занедбання питаннями збереження українського генофонду. Так, слухай, друже, я продовжу. Ну, я дуже коротко розкажу, але це важливо. Бо я прийшов до людей, які могли вирішити це питання, попросив, щоб мене туди направили, до Донецької, Луганської області, ну, звичайно, до нашої території, не окупованої, формально під приводом, що ось є книжка і зустрічі з дітьми. А я просто хотів зрозуміти, що діти роблять на війні і скільки їх, наскільки масштабною є ця проблема. І я з весни, навіть з кінця зими 16-го року, протягом ну, майже року я мав можливість спілкуватися з цими дітьми. Я був ну, майже по всієї так званої лінії розмежування, тобто на лінії фронту. Це і Авдіївка, це і Попасна, взагалі моє улюблене місто зараз. Це і Щастя, ну і там Курахова, ну, всі величезні місця, там Мар'їнка. І слухай, я просто зрозумів для себе масштаб катастрофи. Я не уявляв цього. Коли я був зі зброєю і я бачив дітей, які звикли до війни, і коли ми там, у нас патрон в патроннику, і ми чекаємо на атаку, і ми ховаємось від можливих там мін чи снарядів, а вони граються, бо вони звикли до цього. І коли я проїхався, і я побачив, що ці діти дійсно, реально, абсолютно нікому не потрібні, в принципі не потрібні. Скажімо, я пам'ятаю, я був в Мар'їнці, ну Мар'їнка це, поправте мене, 20 кілометрів від Донецька. І ми проводили зустріч з дітьми в актовій залі. Для них це було страшенно цікаво, бо їм взагалі подій не вистачає в житті. І поки ми говорили там дві години, двічі Мар'їнку обстрілювали. Ну, як би ніхто нікуди не влучив, але просто сам факт. І вчителька, ні, не вчителька, навіть директор однієї школи, не скажу якої, щоб там в неї не було проблем, вона мені каже, ви, каже, розумієте, що у нас не працює податкова, тобто налогове, податкова не працює, ну занадто небезпечно, тут же війна йде. Але дві школи відкриті. І діти в ті школи. Це нормально, це нормальне явище. І хтось написав, я вважаю, що вивозити примусово це ну, менше зло. Та це не зло, це добро дітей вивезти, щоб дітей не травмувати на все життя і не залишати їх в небезпечній зоні. Де ви таке бачили? В якійсь цивілізованій країні, щоб була якась пожежа в лісу, да? Якийсь землетрус, і щоб дітей ніхто не вивозив. А тут війна, рвуться снаряди, обстріли, і дітей не вивозять нікуди. Слухай, у нас за статистикою... Це взагалі не зло, так треба робити. Наскільки людей... У нас за статистикою, да-да-да, говори. Я вибачаюсь, кажи. Ні, це я вибачаюсь, я тебе перебив. Ні, я просто хотів сказати, що за статистикою у нас офіційно було в 16-му році... Щось біля тисячі загиблих дітей. Офіційно. Ну, трішечки менше, ніж тисяча. А неофіційно, я думаю, на 3 чи на 5 треба було помножити. І, ну, це страшно насправді було. В принципі, страшно. І ми зняли маленький фільм. Я і волонтери, з якими ми був, я був. Фільм цей можна знайти в Ютубі. Він називається, так і називається, «Уроки мужності. Діти Сходу». Він дуже короткий, буквально там 5 хвилин. І я є коментатором, тобто я коментую ті кадри, які там є в фільмі. Цей фільм був як заявка. Тобто я хотів взагалі підняти суспільство. Я бачив в цьому свою місію для того, щоб нагадати людям, показати, що там відбувається. Ну, я не зміг. Цей фільм ми показали в 16-му році, да, якщо не помиляюсь, 1 червня. На Укрінформі була прес-конференція. Ну, слухай, не жоден український журналіст про це не написав. Про це написали два російські журналіста. Ну, в тому дусі, знаєте, що ви все врете, і насправді діти дуже хочуть до ЛНР і ДНР, а ви їх не пускаєте.
Але українських журналістів ця тема не зацікавила. Ну, давай, я не хочу нікого образити. Давай почнемо з того, що українська журналістика її ще не існує. Вона тільки-тільки народжується з маленьких якихось незалежних джерел. А все інше це, ну, журношлюшничество, це не є журналістикою. Це люди просто ще не розуміють, що ця четверта гілка влади, вона ще не побудована, і нам її тільки ще починати розбудовувати. Спочатку приймати закони, які заборонять мати в приватній власності великі медіа-компанії. Вони всі повинні бути, якщо вони навіть по капіталістичному принципу будуть функціонувати, і якщо держава навіть не буде приймати участь в фінансуванні цих компаній, то вони повинні бути public company, тобто акціонерне, відкриті акціонерне товариство, де ніхто не володіє контрольним пакетом акцій, і ніхто не може сказати головному редактору: ось там мені позвонили, зараз випусти в ефір цього, або зараз цього будемо розкручувати, або зараз цього, оно, так, напишіть, він бомж, він аферист, він там під Верховною Радою з гранатами обв'язався і хотів захопити Верховну Раду. Розумієш? Тобто журналістів ще нема, і нікому до цих дітей нема діла. Це суспільство ще треба вчити любити одне одного. Є жаль, є співчуття якесь, але любві, справжньої любві, одне до одного, як українця до українця, цього немає. Коли мої американські друзі дивляться кадри Майдану, вони постійно на мене озираються і питають, як compatriot can do that to another compatriot? Як співгромадяни можуть одне до одного це робити? Вони не розуміють. Вони розуміють, якщо там якась раса друга, то якось можна зрозуміти. Коли друга національність, коли якась зовсім другі люди, які розмовляють на незнайомій мові, в якій там якась культура зовсім інша, вони ще це можуть зрозуміти. Ну як люди, які розмовляють на одній і тій же мові, одними тими ж вулицями користуються, каву п'ють в одних і тих же кафе, потім таке одне до одного роблять, американський розум цього не розуміє. Про дітей то я взагалі мовчу. Ось мої друзі, от зараз нам заважає трошки телевізор, це дівчинку з Нікополя взяли, кажуть, ми хочемо допомогти Україні. Давай ми усиновимо, удочеримо дівчинку там з України, в якої немає батьків. І от зараз вони її забрали. Розумієш? Тобто всі люди розуміють, що є пріоритетами. Всі люди розуміють, що таке дитинство, що, як його треба захищати. Все таке. В Україні це все в стані декаденства. Декаденства. Я людей закликаю до зброї, не тільки зброї вогнепальної, до зброї слова, тому що нам треба перемогти це декаденство, нам треба позбавитися від людей, від впливу людей, які змушують нас не цінити наших дітей, не поважати наших героїв, казати на чорне-біле, на біле-чорне, все це перегортати, і потім воно все одно повертається, як кажуть американці, кусає нас в нашу ж власну сраку. Це не мої слова, це американський вислів такий. Розумієш? От. Ну добре. Друже, розкажи, яким чином ти потрапив, як ти опинився під стінами Верховної Ради в мороз -26 градусів? І чи тобі не сиділося дома, чи в тебе немає ніяких комфортних умов? Чому ти став за своєю власною волею тим, кого такі пани, як Зозуля, вважають за нормальним називати бомжами? Слухай, ми тут проводимо чітку лінію. Справа в тому, що я зрозумів от в той момент, бо знаєш, все ж таки війна війною, але коли ти бачиш, що це торкається дітей, і я побачив просто на власні очі, що при цій владі, при цій корумпованій, продажній, просто клептократичній і підлої на 100% владі нічого не зміниться. Ми не зможемо допомогти ані дітям, ані їхнім батькам. І я зрозумів, що з нею треба боротися і треба боротися за Україну. Бо волонтери, як би вони не намагались допомогти армії, допомогти тим самим дітям, це не в їх можливостях. Вони можуть тільки бути таким там детонатором, допомагати, пришвидшувати якісь процеси, але це має робити держава. Я, до слова, впевнений, що, скажімо, якби при цій владі вибухнув Чорнобиль знов, не дай Бог,
то нікого б не евакуювали. Всіх би там і залишили, живуть, нічого страшного. А якби була нормальна влада, то всім дітям, всім родинам, які живуть на Сході, можна було без жодних проблем з нашим-то бюджетом, з українським, ну, найбільша територія в Європі, зробити всі можливі умови. Тобто дати квартири, дати житло, знайти роботу. Жодних проблем тут не було б. Я впевнений, що ти зі мною погодишся, бо, напевно, в Сполучених Штатах в такій ситуації, ну, саме так би влада і діяла. Ну, ось, і я просто зрозумів, що це не та влада, яка буде думати ані про дітей, ані про Україну. І спочатку почалась блокада, бо було оголошення в Фейсбуці, що два батальйони Донбас і Айдар, добровольці, закликаються на блокаду. Ти розумієш, про що йдеться, да? Блокада торгівлі на крові. Я розумію, я сам там був, ми зупиняли перший. Ну, тим більш, да, звичайно. Звичайно. Чи як воно там? Я написав, мене запросили, тобто все було офіційно. Я поїхав до Лисичанська, там був штаб, ми відкривали редути, і досвід блокади, це було таке відкриття для мене, тому що після 2014 року, коли, пам'ятаєш, буквально за місяць-два було сформовано майже 40 добровольчих батальйонів, які насправді зупинили Путіна і допомогли армії привести себе до тями. От блокада, в якої брало участь, ну, дуже небагато людей, там, ну, 300, максимум 400 осіб цим займались, змінюючи один одного, там, їздячи на ротації, ми змогли зробити, ну, максимально важливу, максимально серйозну справу. Ми змогли зупинити торгівлю цих покидьків при владі з окупованою територією, з окупантами. Ми змогли розкрити таку аферу під назвою «Роттердам Плюс». Ну, це взагалі, де в світі таке може бути? Що вони брешуть відкрито, що закупають то вугілля в Роттердамі плюс доставка, тому збільшують нам ціну втричі на комуналку, що їм просто неможливо сплачувати. Просто нічого не залишається після тої сплати. А виявляється, що вони нічого в Роттердамі не купують, все купує Ахметов, везе на свої ТЕЦ і потім продає нам, а влада просто дає йому можливість наживатися на нас. Ну і, звичайно, він ділиться. Ну, не безкоштовно, ну, за відкатики, як завжди. Та ні, ну, звичайно, вони ж, да. Вони собою там порішали. А ви, українці, слухайте байки далі. Бо, ну, над вами ж можна знущатися. Вас можна побити, можна вас розстріляти. 4 роки жодного не буде нікого покарано за це. І все таке інше. Ну, то да, чому да. Ні? Да. Да. Ну, ось і після досвіду блокади, потім я ще був, я кажу, в Широкіно за САПом. І в жовтні я був координатором штабу блокади Полтавської області. І ось почав Саакашвілі розкручувати цей проєкт свій, почав об'єднувати людей навколо боротьби з корупцією. І на 17 жовтня була запланована ця акція, як ти знаєш. І ми приєдналися, тобто штаб блокади Полтавської області зібрав людей. Людей було багато, ми приїхали. І ми зрозуміли, що блокаду потрібно робити тут, на місці, тобто під Верховною Радою. Бо вони взагалі забули, в якому вимірі вони живуть. Вони забули про те, що українці не хочуть жити в таких умовах і в такій країні, в якій живе тільки той, хто краде. Це не природньо і це не про нас. І ми маємо право, як вільні люди, які ще в 2014 році сміялись над москалями, які там всі вірять телевізору, а самі потрохи занурюємося саме в цей стан, ми цього не хочемо. І ми розбили це наметове містечко. Ну, а далі ти все знаєш, в принципі. Ну, за 4,5 місяця, да, ми далі щось зробили, щось встигли. Тобто те, що ми побачили, і зараз ти знаходишся в лікарні, я правильно розумію? Да, я в лікарні зараз. Да, ти ще в лікарні як наслідок того, що ці люди, цей полк особливого призначення, і прокуратура в цьому приймала участь, і слідчі, в нас є всі прізвища, все є, слідчі Національної поліції України, які постійно від суду вимагали якісь документів і дозволу на догляд наметового містечка, тому що вони сказали про те,
що в них є підозра, що там якісь речовини можуть бути нелегальні, вибухові і все таке. Скажи мені, ви який там створили режим безпеки в цьому наметовому містечку? Ви самі робили огляд будь-кого, хто приносив якусь сумку чи ще чогось? Тобто ви слідкували, у вас було це організовано, щоб слідкувати, щоб ніхто нічого не приніс, наприклад? Ну, я так розумію, що ти сам знаєш, що це риторичне запитання. Звичайно, це було, і режим безпеки був, ну, максимально суворий, який тільки нам був доступний, бо ми ж більш за всіх розуміли, що провокації – це те, що потрібно владі. Бо з перших днів нас намагались штурмувати, але людей було занадто багато. Бо одразу приходили люди, в день записувалось по 500, по 600 осіб. Люди сходились, люди збігались. І ну, важко взяти людей штурмом, якщо вони не хочуть здаватися, якщо вони чинять опір. Тим більше, хто нас штурмував? Це було декілька загонів спецпризначенців. Жодних сутичок з нацгвардійцями, з поліцією нас фактично не було. Це був Амбройськінський корт, це був оцей полк особливого призначення. І, звичайно, ми самі намагались уникнути будь-яких провокацій. Зброю, якщо хтось мав, то це була зареєстрована зброя. Да, декілька цих одиниць там було, але знов-таки це була зареєстрована зброя. І це була вогнепальна зброя, тобто жодних гранат. А навіщо в таборі посеред Києва нам гранати? Ну, ми ж не діти. Це дуже небезпечно, і це абсолютно воно, вам абсолютно це не потрібно, я думаю, бо це прямий шлях у в'язницю, і нашу себе так дискредитувати. Тобто, ні, друже, я, було, ні, я думаю... ...дискредитувати вас, правильно? Ні, тут навіть йдеться не про те, що там шлях у в'язницю. Ми розуміли з самого початку, що навіть все, що ми робимо, це прямий шлях у в'язницю. Тобто два шляхи – або до вільної, демократичної, розвинутої України, або до в'язниці. Тобто одно з двох. Це було зрозуміло. Ні, гранати – це небезпечна штука, бо вони, ну, їх просто не має бути в центрі Києва, там, де стоїть мирний протест. Просто апріорі їх не має там бути. Зрозуміло. І їх там не було, я в цьому впевнений. Я думаю, що і більшість людей це розуміє, що це просто, ну, знайти після розгону можна все, що завгодно. Да? Можна самосвал цих гранат знайти, не те, що поки. Було чергування, було постійні різні заходи по безпеці. Я можу сказати тільки, ну, ілюструючи, да, свої слова про безпеку, можу сказати, що в жовтні там ми змогли уникнути декількох провокацій, і командир підрозділу Нацгвардії, який стояв з того боку, де Верховна Рада, він мені разів 5 чи 6. Я кажу, офіцер Нацгвардії до мене підходив разів 5-6. Ні-ні-ні, я сам тримаю, нормально. Разів 5-6 тиснув мені руку, і потім, де мене не бачив, одразу підходив, казав, пам'ятаєте мене? Це ж ми з вами там тоді, пам'ятаєте? І тиснув руку знов. Тобто провокації нікому не були потрібні. І Нацгвардія, і поліція – це люди переважно розумні. Більш того, це багато хто з них, чи самі майданівці в минулому, чи в них є родичі, які були на Майдані, чи вони самі УБДшники, тобто учасники бойових дій. Чи вони когось мають там зараз на передовій. І, ну, це неприродно було взагалі воювати, чи штовхатися, чи битися з людьми, які прийшли добиватися кращого майбутнього, кращої долі для України, тиснути на владу. Ну, тому це навіть не просто наші були заходи безпеки. Це були колективні засоби разом з поліцією. Як це не дивно може звучить, але ми співпрацювали з поліцією. І ефективно. За весь цей час не було жодної провокації. Хоча спробували. А тут раптом дають судовий дозвіл на те, щоб оглянути наметове містечко, і вони це використовують для того, щоб просто знести людей, побити людей, вкрасти те, що можна по кишеням розпихати,
порізати майно чуже, знищити чуже майно, все це зачистити і принести два таких акуратних пакетика з якогось там новуса чи звідки, з повних гранат, як якийсь, я не знаю, апельсинів. Ну, зрозуміло все. Це є злочинці, це є злочинна організація, в цьому навіть немає чого сумніватися. І вони виконують накази зверху. І тут все зрозуміло. Скажи, будь ласка, в тебе, я бачу, не тільки душили і не тільки виламували руки. Що в тебе, от, скажи, з оком таке відбувається? І що взагалі? Тобто ще тебе били чимось іншим? Чи як це було? Що ти пам'ятаєш? Слухай, били мене ногами в лежачому стані. Тобто, поки я стояв, ну, там багато часу я з ними не бився, бо, ну, скільки там, буквально 15-20 секунд, найбільше мене не вистачило. Просто тому, що їх було троє, я одразу опинився на землі. І вже почали вони мені наносити удари. Звичайно, я тоді не відчував, що там відбувалось. Вже, ну, мене взагалі відбили медики. Мене забрали медики. І за це їм страшенно вдячний. Бо я навіть не попав до райвідділку. Я був перший, кого забрала взагалі медицина. Потрохи стало з'ясовуватися, що можуть бути проблеми з оком. Але зараз ситуація така. Вочевидь, я народився в рубашці, як кажуть, да? Чи як, ну, відділився там легким переляком, да? Легким іспугом. З оком, слава Богу, на щастя, ніби все гаразд. Тобто воно як видало, як бачило, так і бачить. Воно працює, воно є. Потім в мене закрита черепно-мозгова травма, в мене струс мозгу, теж не сильний, нормальний. В мене поломані два ребра і в мене відбита легеня. Тобто, ну, там невеличка кількість рідини від того, що легеня постраждала. І, ну, це така штука, коли, ну, але це не кров, це не гематорекс. Тобто нічого страшного, в принципі, нема. За місяць воно має само собою розсмоктатися і можна буде далі нормально жити, ходити і дихати. Я зрозумів. Микита, вислухай мене дуже уважно зараз. Я тебе трошки проінструктую, тому що я бачу твою посмішку і бачу, як ти до цього трошки несерйозно якби відносишся. Ну, цінність здоров'я і життя людського, на жаль, в Україні людей ще не привчили, що воно насправді є. Дивись, ти обов'язково повинен зараз знайти юристів. Я звертаюся до всіх, хто нас дивляться. Будь ласка, може ви допоможете нашому герою з юридичною допомогою чи ще щось. Ти повинен зараз подати позов на Національну поліцію України за те, що з тобою сталося. Вже є. І ти вже повинен також за честь і гідність ти повинен подати позов на обозріватель, який, за моїми даними, вже почав проти тебе, вже аферистом тебе вони там назвали і все таке. Ну, вони користуються цим беззаконням, що засоби масової інформації поки ми не прийшли до влади, засоби масової інформації поки що не несуть фінансову відповідальність за матеріали, які вони друкують або озвучують в етерах. Бо, ну, в цивілізованому суспільстві вони несуть всі засоби масової інформації фінансову відповідальність. Тому вони дуже добре думають, що вони пишуть. От. І пан Михайло Бродський вважає, що, ну, ті, хто його утримують, треба їх замовлення виконувати. І вже ми бачимо ознаки злочинної змови по тому, щоб дискредитувати твоє ім'я. Будь ласка, на обозріватель за ті матеріали продивись їх. Теж ти повинен дати позов. У травні місяці, ми поки що плануємо, ми скликаємо перший національний український конгрес. На цей конгрес запрошуються люди, які постраждали від злочинних дій цієї системи. Саме від державних установ, від державних посадовців. На цьому конгресі ми будемо заслуховувати, як на Нюрнберзькому процесі, людей, які на собі це все бачили, відчули, які є, ну, першими свідками подій. І ми там будемо приймати рішення, чи це носить системний характер. І якщо це носить системний характер, ми будемо приймати рішення про оголошення цих
значить, державних установ або органів злочинними організаціями. І, будь ласка, дуже важливо, щоб ти подав ці позови, і коли ти потрапиш на цей конгрес, якщо ніхто з тобою не зв'яжеться, я тебе особисто запрошую. Дякую. Як гостя, як делегата, хочеш, можеш бути делегатом. І обов'язково на цьому конгресі ти повинен підготувати матеріали по тому, куди ти звернувся, що ти намагався зробити і який з цього вийшов результат. Розумієш? Тобто нам потрібно роздивитися не просто, що з тобою сталося, і не просто, чи носить це системний характер, чи ні, але ти лише маленька частинка цього всього, скажімо так, юридичного пазлу. Да? Але нам також треба подивитися, як реагує і як відповідає, як забезпечує конституційні права людини ця державна система, ці державні установи, куди ти написав, чи це прокуратура, чи це поліція, чи це якісь там, зрозуміло. Тобто всі ці докази ти повинен з собою привезти. І зараз у нас березень тільки почався, да, і в травні вже ми будемо бачити, яка була динаміка захисту твоїх конституційних інтересів. І якщо ці державні установи своїх функцій не виконують, якщо людина повинна бігати, шукати правду і знайти її не може, то ну, там буде все на конгресі зрозуміло. Добре? Таке обов'язково. Да, я тебе почув. Я думаю, що ми зробимо все необхідне. Да, зроби, будь ласка, бо це ну, необхідно зробити. Ми, скажімо так, і люди, які мені вірять, і мої однодумці, ми переходимо до системної боротьби з цим явищем. Все, ми перестаємо просто плакати і жалітися, і шукати, хто нам допоможе, і сподіватися, що там якесь ФБР приїде, чи якісь американські прокурори, чи приїде якесь ОБСЄ, чи якийсь ще хтось приїде і нам допоможе. Ми цією маячнею займатися більше не будемо. Ми переходимо до системної боротьби, до ну, шляху, який повинен привести до результату, а не просто сидіти і почекуном цим. Так, я підтримую цю позицію. Ти розумієш, так? Звичайно. Добре, будь ласка, зроби це, бо ти будеш один з тих, кому буде надано слово, щоб розказати стисло, але інформативно про те, що з тобою сталося, і як це з тобою сталося, тобто які саме державні установи або посадовці в цьому приймали участь в цьому порушенні твоїх конституційних прав, прав людини, міжнародного закону про права людини, які підписантом яким є Україна. І все це ми заслухаємо. Але також важливо не просто то, що з тобою сталося, тому що це вже факти зафіксовані. Також дуже важливо, як ця державна система реагує на твій позов, як вони реагують на те, що ти шукаєш правду, шукаєш захисту. Ми повинні продемонструвати і розглянути на цьому конгресі, чи ця державна система справді намагається захистити українського громадянина, який опинився в такій ситуації. Ну, дякую тобі. Ну, відповідь ми з тобою знаємо, в принципі, на це питання. Ну, ми не можемо користуватися лише нашою думкою, тому що вона може бути суб'єктивною. Ми повинні робити це, бо це буде багато преси, це будуть міжнародні спостерігачі, це все дивитися, розумієш, да? Ми повинні це зробити цивілізованим шляхом, так як воно повинно бути. От. І якщо ці організації є злочинними, значить, ми повинні їх оголосити злочинами, бо американці від цих організацій не потерпають, тому вони ніколи їх не оголосять такими, а потерпає саме українська нація. І перший національний український конгрес, сторінку, будь ласка, знайдіть під такою назвою, подавайте, будь ласка, там є адреса електронної пошти, подавайте заявки, там все написано, щоб приймати участь, і ми повинні зупинити це гвалтування цілої нації, пограбування. Да. Маємо зупинити обов'язково, бо шкода країни, шкода землі. Вона варта того, і ми варті того, щоб жити по-людськи. Правда? Не гірше, ніж будь-якої країни Європи. Добре. Ну, скажи, будь ласка, чи ще є в тебе час, чи ти можеш сказати щось глядачам, побажати їм, і як ти там себе почуваєш, і як
скоро ти думаєш, що ти вже, тебе вже випишуть і ти вже повернешся. І я так розумію, в тебе юридичний статус свідка, да? Слухай, поки в мене статус скаржника, тобто я як постраждалий скаржусь в різні інстанції на дії поліціянтів. Мене як свідка взагалі ніхто не запрошував, тих хлопців хоч відвезли до РОВД, тобто до відділка в поліції, а зі мною взагалі жоден поліціянт мені не зателефонував, ніхто до мене не звернувся. Вчора в мене був адвокат і, ну, тобто, взагалі нікому я не цікавий. Ну, побили і побили, іншими словами, знаєш. Тобто, беззаконня раді беззаконня. От це найбільш страшно, що я тобі розкажу. Моя думка така, взагалі, чому це відбулося. Ми стискались тим і в 14-му, і в 15-му, коли з того боку на окупованих територіях ті, хто прийшов з Росії, ну, ось в Луганській області це були так звані козаки, ці ряжені насправді козаки, які були терористами насправді, на мою думку, вони робили різні речі, які було важко пояснити з точки зору, ну, ведення війни. Це була така занадто жорстокість, яка, ну, не виправдана була нічим. А потім я сам і ми з хлопцями, ми, ну, знайшли відповідь, да, що вони намагаються залякати людей. Вони залякують людей для того, щоб всі просто були в ужасі від них, в жахі, і щоб навіть ніхто не думав про те, що можна там боротися, і щоб всі боялись братися за зброю і боротися з ними. Так само зараз чинить наша влада. Так само. Вони роблять жорстокість заради жорстокості. Для того, щоб людям було страшно, щоб людей охоплювало там жах, і щоб навіть думка не було боротися за справедливість, за свою країну і за права людини. Я думаю, що вони помилились. Я думаю, що вони фатально помилились. І ми, хоча і виглядаємо зараз слабкими, роз'єднаними, ми все ж таки сильні і єдині. Я думаю, що ми переможемо. Я дуже цього хочу. Бо я дуже хочу для своїх дітей країни справжньої, країни, в якої діти можуть себе реалізувати і хочуть тут працювати і навчатися, а не тікати звідси там до Польщі чи до Італії. Це прикро і це ганебно насправді. Якщо ми це не виберемо, наші діти не будуть згадувати нас тихим добрим словом, не злим добрим словом. Да? На жаль, ми маємо це робити. Я думаю, що ми впораємось. Добре, разом, дякую тобі за такий позитив і дякую, що ти знайшов час, незважаючи на свій лікарняний там розпорядок і все таке, бути сьогодні з нами. І хочу тобі подякувати від себе особисто, я думаю, від цієї громади за твою мужність. І хоч ти кажеш, що ти не герой, я розумію, що ти скромна людина дуже, але я пишаюсь тим, що я колись з тобою можу поруч іти, розумієш? Бо ти для мене справді. Дякую, друже. Дякую. Добре. Ми всі герої, якщо ми боремось за правду. Добре. Дорогі друзі, трошки пізніше також у нас буде етер сьогодні, ще один. Теж з героєм України офіційно, з дядьком за позивним Брест. Це той самий так званий стрілець по поліції, якого сказали, що він напав на поліцію. Ну, я вам показував відео, як він напав, да, що його шестеро гамселить, а він на землі. От, це такий напади в них на поліцію. От, тобто трошки пізніше у нас буде з ним етер. Будь ласка, приєднуйтесь і Микита, теж тебе чекаємо і бажаємо тобі швидкого одужання і назад в наші лави, і нас буде більше наступного разу. Я думаю, що ми вже так просто нікого віддавати їм на побиття не будемо. Я думаю, що не треба за Україну вмирати, за Україну. Да. За Україну. Слава Україні! За Україну не треба вмирати і страждати. За Україну треба вбивати і змушувати страждати тих, хто є її ворогом. Дякую всім дуже. І через деякий час у нас етер буде з Брестом.